Нас вчора угостили такими грибочками. Називаються рядовка. Я в них, звісно, не розбираюсь, але це збирала мого мужа сестра. Вона грибник. Я їх зараз перебираю і будемо готувати. А ще є у нас небагато таких грибочків, називаються підберезовики. От, красавці. Ну, попробуємо. Тут у мене одна партія грибів вже зварилася. В нескольких водах. Першу воду слила, потім залила холодною водою. Второй раз закипіла і третій раз закипіла. Лавровий листик додавала. Цибулю я вже викинула. І ще одна партія грибів у мене ось тут почала закипати. Такий лоток із підсушив. Я зараз його насиплю земельки і посаджу цибульку на зелень. Ми на вихідних покупали суші і думаю, такий лоток якраз підійде мені посадити зелену цибульку. Підросте цибулька і піде на окрошечку. Так що пішла я на балкон за своєю землею, зараз насиплю і потикаю цибульку. Тут уже вовсю киплять мої грибочки. Хай киплять. Набрала я землі. У мене земля осталась з-під пересадки цвіток, лишньої набрала. І я її хранила на балконі. Оце цибуля я привезла з огорода. Несколько штук я там знайшла на огороді, які видно, коли копала цибулю, пропустила. Ну, я їх забрала, чого вони повинні пропадати, правда ж? Я їх тут посадю. Я землі небагато набрала, а трошки. Землі багато сюди не треба. Я її зараз ще сюди тикну, і хай вона продліває свій строк служби далі. І в мене проблема, немає мілкої цибулі. Ось яку цибулю я ще не вибирала, це саме мілка, яку я змогла набрати. Ну, зараз посадю оцю, одною рукою неудобно, тоді покажу вам. Ну от, посадку я зробила, якраз вся та цибулька сюди помістилась. Зараз я її полью, чуть-чуть водичкою. Багато не буду поливати, щоб трошки увлажнилась земля, тому що земля в мене стояла суха. І все. І буду дивитися кожен день підливати водичку. Надо, підолью, не надо, хай так росте. Ну, цибулю зелену купувати, звісно, зимою мене жаба даве. Якщо я можу її сама виростити на подоконнике. Скільки той цибулі надо. І буде готова свіжа зелень своя на окрошку, на другі блюда. Так, закипіла друга партія моїх грибів, зварилась. Я сипала все в одну каструлю. Тепер хай вони остивають. Хорошо остинуть, я їх потім стіду на друшляк і пофасую по пакетикам, положу, о, гаряче, і положу це все в морозильну камеру. Коли треба буде, я взяла готовий кулючок, картошку, положила, і все, і буде готовий ужин. Або просто з олійкою, з цибулькою, з олійкою дуже вкусно буде. Я приготовила в клярі гриби, оті крупні гриби, що були, підберезовики. Все, дуже вкусні получились. Прям як м'ясо, кусочки м'яса обмакнула в муку і в яйцо, і пожарила. Вкусні грибочки виходять. А тут кипить. Капуста тушиться. Тушиться капуста. Вчора на огороді срізали, убирали капусту. І в мене вийшло дві головки треснутих. Я їх привезла з собою сюди, в город. Тепер буду тушити. Тушена капуста з курочкою. Теж дуже вкусно. Всім приємного апетиту. Підписуйтесь на мій канал. Не забувайте ставити лайки, пишіть коментарі. Всім пока-пока.